Зараз спробуємо з'ясувати, навіщо повертають до нас, навіщо повертають українським водіям обов'язковий техогляд у Рауля Чилача, ви автоексперта. Доброго вам ранку, пане Рауль. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, навіщо українським водіям техогляд? Наскільки я пам'ятаю, в 2011 році його відмінили через те, що довідку про техогляд можна було легко придбати. Ну, настільки легко, що я за все своє життя автомобільне тільки один раз приїжджав на техогляд, і то це була помилка. Всі інші рази, так, дійсно, ти співпрацював тісно з міліцією на той час, в тебе був свій інспектор, якому ти передавав гроші, а потім тобі передавали талон. Після того, як стало очевидно, що це абсолютно корупційна складова, я так розумію, на той момент наші керманичі розуміли, що навіть міліція наверх нічого не передає. Це був чисто податок міліції, і ці гроші ніхто не отримував зверху. Було вирішено це все відмінити. І, наскільки я пам'ятаю, це молодший Янукович лобіював тоді цю всю історію, тому що і з довіреностями також, тому що це було абсолютно незручно і абсолютно не цікаво нікому. Зараз є вимога Європейського Союзу. Зараз ми повинні, якщо ми рухаємося в ЄС, прийняти техогляд. Але, звичайно, за всі ці роки жодним чином ми не придумали ніякого механізму, як знов нам подолати корупцію, яка обов'язково там з'явиться, як тільки з'явиться техогляд. Так невже ж, скажіть, немає жодного запобіжника цього разу, коли ми повертаємо обов'язковий техогляд, немає жодного запобіжника корупції? Безумовно, ці запобіжники є, але знаєте, ми кожного разу видумуємо свій власний шлях замість того, щоб просто скопіювати або побудувати таку ж систему, яка є за кордоном. Ми весь час завжди у нас чомусь намагаються збудувати якусь схему, яка приносила б гроші вигодонабувачам, і абсолютно ніхто не думає про, в принципі, зручність автомобіліста. І, чесно кажучи, коли ми зараз дивимося, ну, в принципі, ми взагалі повинні розуміти, навіщо в країні ми повинні проводити техогляд. Якщо ви знаєте, на сьогодні для вантажних автомобілів техогляд ніхто не відміняв, і можете подивитися на той стан, наприклад, державного вантажного автотранспорту, щоб зрозуміти, що там також якось чудернацьки видають, як я розумію, дозвіл на те, щоб експлуатувати автомобілі в тому стані, якому ми бачимо. Ну, а крім вимог ЄС, ми просто повинні розуміти, навіщо це звичайному українцю. Ну, може, у нас зросла кількість аварій за того, що автомобілі в поганому стані, чи ще щось. Особливо зважаючи, наприклад, на відміну практично усіх норм екологічності в Україні. Скажіть, будь ласка, от для наших глядачів, які не є водіями і не мають автотранспортних засобів, яким чином відбувається цей техогляд? На якомусь СТО і потім видається довідка, з якою вже власник автомобіля автотранспортного засобу іде в поліцію і реєструє про те, що техогляд було пройдено, чи якимось іншим чином, тому що я, наприклад, не водій, я не знаю. Ну, ви знаєте, існує кілька версій, як ми це все будемо робити. Наприклад, організація такої структури, як там німецький АДАК, де є ціла мережа СТО, сертифікованих, які проводять цей техогляд. У нас також говорять про те, що ми можемо залучати профільні дилерські центри, тому що хто краще знається на автомобілі, аніж люди, які ці автомобілі обслуговують. Є кілька версій, як це все робити, але нам просто треба зрозуміти, як це все робити з тією кількістю автомобілів, які у нас є. Які у нас є потужності для перевірки цих автомобілів, як нам запобігати цій всій історії, скільки кінець кінцем це буде коштувати, як часто ми це будемо робити, що робити людям, які придбали новий автомобіль, і коли він повинен проходити техогляд? Одразу, чи після того, як в нього закінчується заводська гарантія, що робити з євробляхами, які точно на 90% не пройдуть техогляд, якщо ми говоримо там про дуже багато частин, що стосуються підвіски і, наприклад, освітлення. Також ми говоримо про якісь певні речі з безпекою, тому що ми можемо надрахуватися там подушок безпеки, які повинні бути за специфікацією. Що ми взагалі будемо робити з екологією? Як ми її будемо перевіряти в автомобілях, які на сьогодні приїхали з Євросоюзу, там все повирізали, і у нас є вруну. Що будуть робити ці люди, тому що, наприклад, справжня система вихідна, яка хоча б відповідає стандартам Євро-4, Євро-5,
буде коштувати 2,5-3 тисячі євро, коли їх автомобіль коштує 500. Ну, давайте зараз послухаємо на київських водіїв з приводу того, чи готові вони до повернення обов'язкового техогляду. Після цього продовжимо з вами розмову. На краще? А чому вважаєте, що на краще? Менше автомобілів будуть їздити в несправному стані. І від того, що менше аварій буде, чи вважаєте, що... Аварій менше буде забраних життя. Кількість аварій не зменшиться, точно. Але ж бувають, мабуть, аварії через те, що несправна машина. Дуже рідко. Це внутрішні дисципліни. Тобто вважаєте, що краще проводити техогляд щорічно, як і було, незважаючи на те, що по-дивному видають цей документ, інколи корупція проскакує в такі моменти, але хоча б... Ні, не інколи, там постійна корупція. Може, наживуться куди-небудь. Вроді він не треба техогляд, але ж... Як в нашій країні це буде таке, тільки аби гроші. Були у вас такі випадки аварій, що з'ясовувалось, насправді машина не придатна для того, щоб неї керували? Ну, не ваша, а, наприклад, того, хто став ще учасником? Багато було випадків таких. Я ще з ній скажу. Треба зібратися з мислями. Моє відношення негативне, тому що це може бути очевидно. Место для коррупции. У нас сейчас вообще, в принципе, система МВС не очень хорошо работает. Да, я говорю, дуже багато машин їздять, які не можуть вообще їздити. І створюють ДТП, і пробки, і все інше. Якщо не буде чесно, нормально. Раулю, скажіть, будь ласка, а київські маршрутки, я ж так розумію, більше з них навіть не 50%, а 70 чи, можливо, навіть 80%, в принципі, були б непридатні до того, аби виїжджати на вулиці міста. Ну, скоріш за все, але це дуже, знаєте, така цікава окрема тема. Все полягає в тому, що взагалі київські маршрутки, з точки зору урбанізації міста, вони виглядають дуже... нецікаву історію. Нам потрібні великі автобуси, сучасні, які можуть перевозити велику кількість людей, і таким чином ми зменшуємо кількість автомобільного транспорту на дорозі. Ну і, звичайно, цей транспорт повинен бути зараз вже або гібридним, або на електротязі. І тому взагалі говорити про маршрутки в сучасному місті – це не історія про техогляд. Це історія про те, що ми взагалі відстаємо від новітніх технологій на десятиріччя, а може там ще більше. Тому там маршрутки це взагалі вони повинні щезнути з, ну, принаймні з Києва, зі столиці. Ну, зрозуміло, доки космічні кораблі Ілона Маска бороздять простори Всесвіту, маршрутки бороздять вулицями Києва. Я вам дуже дякую. Олексій Челачав, автоексперт, був з нами на зв'язку.